Селям алейкум, Харлах Шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И мы продолжаем обсуждать тему Крыма. И следующий гость нашей студии Валерий Клочок, политичный эксперт. Витаю вас. Витаю. Давайте начнем со следующей новости. Вы знаете, в пятницу состоялась инициированная Россией по формуле Арии неофициальная видеоконференция Совета Безопасности ООН. Значит, в конференции приняли участие также и представители оккупированного Крыма, а именно там был пропагандист Александр Макарь, депутат оккупационного горсовета Бахчисарая Эрвин Мусаев, представитель так называемой украинской общины Крыма Анастасия Гричина и заместитель оккупационного муфтия Садуллах Баиров. Давайте послушаем, что они говорили на этой видеоконференции. Ми закликаємо світову спільноту приїхати до Криму та побачити усе на свої очі. Українська сторона створює транспортну, енергетичну, продовольчу блокаду, а західний світ це підтримує. На мою думку, це безглуздо. Чому Європа не дає візи? Чому Європа не дає можливості розказати про життя в Криму міжнародній спільноті? Чому слухають дві сторони, але не слухають нас? Чому? Тому що ми зробили свій вибір. Він не усім подобається, але це наш вибір, наше рішення, яке має історичні підстави. Приїдьте до Криму і запитайте звичайних людей. Хотел бы поговорить о мнимом ущемлении прав человека в Крыму, о котором неоднократно заявляла украинская сторона. В российском Крыму проживает 175 национальностей, зарегистрированы и работают много разных национально-культурных автономий. Мы вместе празднуем национальные и религиозные праздники друг друга. Вместе работаем над сохранением и развитием культурного наследия всех народов, проживающих в Крыму. У нас активно работают национальные средства массовой информации. Это и крымско-татарский телеканал «Миллет», и радио «Ватан Седасы», украинский интернет-ресурс «Переяславская Рада», периодические издания крымско-татарские «Яны Дунья», «Мираба», «Елдыс», немецкая «Хофнунд», греческая «Таврика», болгарский «Вестник» и другие. На территории Крыма успешно работают более 400 средств массовой информации. Крымчане всех народов и национальностей желают Крыму мира и процветания. И мы поверили в возможность этого процветания в 2014 году. И вот сейчас видим успешные плоды процветания Крыма. Строятся новые инфраструктурные и социальные объекты, реконструируются старые архитектурные и культурные памятники. Действительно, Майдан и пазл сложился в один такой домик, когда мы должны были оборонять Крым, о том, что мы не могли пустить сюда поезда дружбы, которые ехали к нам. Крымчане оборонялись и не хотели допустить второго Майдана в Крыму. Почему вы, коллеги, забываете о том, что в Крыму было создано ополчение из обычных простых людей, которые хотели оборонять Крым от Майдана, от националистов, которые могли прийти к нам, на нашу землю? Почему, если Украина хочет вернуть обратно Крым, делает все возможное, чтобы настроить против себя крымчан, отключая воду, отключая свет, придумывая какие-то небылицы, что происходит в Крыму? Потому что Украине не нужны крымчане, не нужны люди. Украине нужен сам Крым как земля. Северокрымский канал и вода, которая туда поступает из Днепра, это не вода единственной страны Украины. Funny to hear cliches about the Crimea. У мене нема слів описати ті кліше, які говорять про Крим. Татари живуть в Криму. Після референдуму ми провели свій політичний конгрес «Курултай», на якому вирішили, що кримські татари залишаться в Криму і вчитимуться жити в нових реаліях. Як зараз кримські татари живуть в Криму. Вони живуть добре, підчиняючись правилам гри. Всі знають, що треба робити, щоб усі їх права були дотримані і бути рівноправними членами спільноти. Сьогодні кримські татари мають усі можливості розвивати та підтримувати культуру та традиції та примножувати їх для наступних поколінь. Є багато звинувачень, що в Криму відкриваються справи проти мусульман за їх релігійні погляди, що наші опоненти намагаються довести. Вироки проти мусульман – це не більше, ніж кримінальні справи проти фанатиків партії Хізбут Тахрір, партії, яка заборонена в країні з 2003 року. Йозеф Геббельс позавидовал бы? 100%. Ми буквально, коли передивлялись з вами, говорили з цього приводу. Ви знаєте, я завжди говорив і говорю, що таким речам треба їх не засуджувати, так, як засуджувати, звичайно, брати на озброєння і робити самому це. Якщо ти хочеш просувати власну ідею,
то треба займатися пропагандою цієї ідеї. І дійсно тоді ти матимеш якусь перемогу. Тому що по факту ми маємо що? Я не можу сказати, що для мене було це неочікувано. Ця конференція, ці заяви. Мабуть, десь, відверто кажучи, на рівні державника робив би так і я. Чому? Тому що це класика. Так взагалі вчиняли і в давній історії, і нині вчиняють. Тому що основоположною складовою є інформаційна війна, і якщо ти її програєш, то ти дійсно за уми треба боротися 100%. Тому в цій частині те, що робить сьогодні Росія там із масовими переселенцями, до речі, в Російській Федерації, там же вже більше 100 тисяч росіян завезено туди, переміщено. Для чого? Щоб була повна русифікація, щоб все було добре. Це нормальна політика будь-якої держави, яка бореться за свою територію. Тому що в розумінні Росії Крим – це їхня територія. Тому треба брати це на озброєння, однозначно робити точно так само нам. А дзеркально. Давайте сейчас подключим к нашей беседе Георгия Логвинского, экс-вице-президента Парламентской ассамблеи Совета Европы, который с нами сейчас на прямой связи. Витаю вас. Так, витаю. Да, вот только что мы посмотрели выступление коллаборантов на этой неофициальной видеоконференции, которую инициировала Российская Федерация. Вот что вы думаете по этому поводу? В первую очередь, не дискредитирует ли вот это действие российской делегации Совбез ООН как органа поддержки международного мира и безопасности? Мне кажется, что акция, которая была проведена, она является частью общего процесса по легитимизации Крымского полуострова со стороны России. Ведь посмотрите, это далеко не первые попытки. Парламентская ассамблея Совета Европы был создан специально даже клуб, который возглавлял так называемый Леонид Слуцкий, депутат Российской Думы. И постоянно возили в Крым так называемых политических туристов. И как результат этого процесса люди, даже не ожидая, что их ждет в Крыму, думали, что они едут как бы с общим визитом, сразу их снимали, сразу создавали какие-то ролики, показывали, что смотрите, депутат французского парламента, депутат немецкого парламента был в Крыму. И автоматически тем самым они делают шаги для снятия санкций, для создания мифа о замороженном конфликте, который не требует уже регулирования. И поэтому это часть гибридной войны Российской Федерации. Но тут бы я напомнил бы нашим русским коллегам две истории. Первая история, когда мы с депутатом Арием в парламентской ассамблее Совета Европы вручили подозрение от Генеральной прокуратуры двум депутатам французского парламента за незаконный въезд в Крым. Знаете, больше после этого никого желания туда ездить из депутатов ПАСЕ не появлялось. Более того, нам было известно, что в это время уже была делегация в России иностранных политиков, которые после того, как слышали о действиях, которые произошли в ПАСЕ, отказались туда ехать. Я думаю, что такие методы очень часто охлаждают пылкость российских коллег привозить туда политических туристов. А вторая вещь, я бы напомнил про президента парламентской ассамблеи господина Аграмунта, которая дружбой и диалогом с Россией, который они называют основой для указанных действий, повлияло к тому, что он полетел в Сирию на российском самолете. Да. Встретился там с Асадом, и эта дружба ему стоила кресла президента ПАСЕ, причем в условиях не позитивных, а даже, я бы сказал, позорных, то есть с позором уволили, убрали с этого. Поэтому вот эти вот диалоги, за которыми стоит гибридная война, хорошо известны европейцам, и поэтому я бы рекомендовал, во-первых, внимательно доносить, какие могут быть тяжелые последствия, а во-вторых, я бы рекомендовал Украине действовать очень жестко по этому поводу, защищать свою территориальную целостность и не давать возможность методами гибридной войны унижать права наших граждан и продолжать аннексию нашей территории. Ну а как вы считаете, правильно ли все-таки действует украинская сторона, которая бойкотирует вот подобные действия России, там неучастие в этой видеоконференции? Можно было участвовать и апеллировать вот откровенные лжи, которую говорили там коллаборанты? Смотрите, как в России говорят, не важно, как голосуют, важно, как считают. Да? Поверьте, что если бы там было выступление украинских дипломатов или официальных лиц,
их бы нарезали, как это постоянно делали с нами, и пустили бы российское телевидение, что Украина в том числе это признает. Я думаю, что это правильный метод. Другой вопрос, что все равно должно быть на эти вещи определенная реакция. Мы не можем своей легитимностью, более того, я хотел подчеркнуть, что не только украинцев там не было ряд представителей достаточно уважаемых стран, в том числе Прибалтики, Англии. Поэтому я считаю, что это правильная позиция. Нельзя принимать в шоу. Если они хотят, чтобы кто-то услышал объективную информацию, то мы, будьте любезны, пустите комиссара по правам человека Совета Европы, комиссара по правам человека ООН, миссии гуманитарные. Мы требуем это официально резолюцией парламентской ассамблеи Совета Европы. Нет, не выполняют. А создавать потемкинские деревни Россия мастак уже достаточно давно. И отправлять специально обученных активистов, которые скажут, как там все хорошо. Да? Эти примеры хорошо известны, и на такие манипуляции нельзя поддаваться. Ну вот, учитывая вот эту видеоконференцию, которую организовала Россия, последнюю историю с возвращением, с возобновлением полномочий российской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы, как вы оцениваете наши нынешние позиции на международной арене? Ну, я бы не хотел бы давать оценки, я бы хотел бы давать предложения. Да? Мы должны активизировать наши все действия в десятки раз, потому что ситуация ухудшается. Время играет против нас. К сожалению, Россия идет по определенному сценарию, который хорошо раньше нам был известен по ситуации с Молдовой, с Грузией, с Азербайджаном. То есть они создают проблему, попадают под какие-то санкции, потом называют это все замороженным конфликтом, потом говорят, знаете, есть новые проблемы Европы, коронавирус, знаете, там новые горячие точки в мире, и потихоньку снимается акцент. Поэтому мы не должны допускать снятия акцента. Мы должны четко говорить о том, что Крым находится за пределами границы компромисса. Мы не готовы идти на какие шаги. А вопрос Крыма – это вопрос безопасности Европы. То, что могло произойти с Украиной, то может произойти с любой европейской страной. И вы должны понимать, что это угроза вашей безопасности. Поэтому необходимо сделать все возможные усилия для того, чтобы защитить безопасность Европы. Украина не себя защищает по своим границам. Украина как раз и защищает европейские ценности и европейский выбор нашего народа. Поэтому здесь важна поддержка, очень важная поддержка наших европейских и американских партнеров. Но и, безусловно, Украина сегодня может даже показать пример многим политикам, как быть настоящим политиком. Потому что, безусловно, в том числе европейские наши коллеги зачастую считают, что им выгодно, что невыгодно в отношениях с Российской Федерацией. Когда безопасность, жизнь людей начинает продаваться, вот тогда, значит, заканчивается Европа. И это нельзя допускать, это имеем возможности и должны ограничивать максимально возможность Российской Федерации давить, влиять на европейские, американские и международную политику. Вот посол Украины в Германии Андрей Мельник заявил, что недоволен тем, как Германия использует свои колоссальные ресурсы для того, чтобы аннексированный Крым дорого стоил России. Давайте послушаем сейчас цитату у посла. Не отключайтесь, пожалуйста, и обсудим еще это. Неофіційна позиція полягає в тому, що давайте спочатку ми завершимо війну на сході України, а коли ми це зробимо, перед нами стоятиме інше величезне завдання – питання Криму, його звільнення, деокупація. Тоді говоритимемо про Крим. Моя відповідь дуже проста. Німеччина – найпотужніша держава, і вона як гросмейстер повинна вміти грати одночасно на двох шахівницях. Как нужно говорить с Западом про Крым, чтобы активизировать еще больше этот вопрос? Я думаю, что мы должны все-таки идти более жестко в риторике и позиции. К сожалению, могу вам сказать, что в вопросе возврата, снятия санкций с Российской Федерации большую роль играли как раз депутаты Франции и Германии. Также там Швейцарии, Нидерландов. Были и проукраинские депутаты, но в общем та позиция, которая спускалась сверху, была поддержать интересы Российской Федерации. За этими интересами стояли какие-то другие карты, которые находились за пределами зала парламентской ассамблеи. И, скорее всего, это банальные финансы. Это Северный поток-2 и т.д. и т.п. Почему? Потому что наши европейские партнеры, как я уже говорил, не всегда чувствуют на себе угрозу. Для них вот, есть где-то там далеко Украина, и там есть проблемы. И мы можем ограничиться путем ограничений, там, не знаю,
какого-то забора, границы, виз, чтобы проблемы оставались там. Это чужие, это не наши проблемы. Так вот, наша задача, наоборот, показывать этим лицам, что это да, мы контролируем, да, наши проблемы, ничего про Украину без нас. Во-вторых, есть принципы и ценности. Смотреть, какие геополитические интересы Европы есть в Украине и как должны ставить правильные вопросы. Я думаю, что у нас министр иностранных дел очень грамотный, и ранее он занимал пост представителя, главы представительства Украины в Совете Европы в Страсбурге. То есть он хорошо понимает в этих вопросах и сможет правильно реагировать на эти действия со стороны России и наших европейских коллег. Но, безусловно, ситуация непростая, и нам нужно жестко контролировать эти процессы. Могу вам привести еще один пример из депутата Бундестага, некий господин Гунько. Это мой особый любимчик. Он представляет группу левых, коммунистов в ПАСЕ. И вот он поехал на Донбасс. После чего в Службе безопасности Украины внесла его в черный список, ему был запрещен въезд на территорию Украины. И он попросился от имени ПАСЕ быть наблюдателем на выборах в Украине. И по нашим правилам мы обязаны были его запустить. И у нас стала дилемма. Или мы его пускаем, и мы нарушаем свои же правила об ограничении въезда для лица, которое содействовало оккупационной власти. Или же мы попадаем под санкции Совета Европы, что тоже негативно, и это была цель господина Гунько. Я лично тогда обратился в СБУ, попросил эти санкции снять, дать возможность господину Гунько въехать. И сам же обратился в СБУ открыть уголовное производство по статье 344 «Нарушение территориальной целостности Украины». Написал письмо господину Гунько, что, пожалуйста, приезжайте в Украину, но возьмите во внимание, что вы можете быть задержаны на границе, допрошены, вам может быть предъявлено подозрение, вы можете быть судимым на территории Украины за нарушение границы Украины, что автоматически повлияет на то, что вы перестанете быть депутатом Бундестага, так и вы будете иметь судимость, признающуюся в Германии. Господин Гунько не поехал почему-то, посчитал, что он не очень хочет встречаться с украинскими правоохранителями, но в дальнейшем диалоге застал очень близких друг украинской делегации, в дальнейшем никогда не позволял себе посещать аннексированные или оккупированные территории Украины и вел себя достаточно корректно по отношению в украинско-российском взаимоотношении. Я думаю, что подобные примеры могли бы явно охладить пыл многих европейских политиков в желании финансово обеспечить интересы своих избирателей, но пренебрегая безопасностью своих же избирателей и безопасностью Европы. И еще вот несколько вопросов по Крыму. Вы знаете, недавно состоялась пресс-конференция президента Зеленского, посвященная годовщине его президентства. И значит, там Зеленский признал, что для деоккупации Крыма вот уже прошло 6 лет, и вот нужен уже новый формат переговоров. Как вы думаете, когда создадут переговорную площадку по Крыму, на которой будет обсуждаться непосредственное восстановление суверенитета Украины над полуостровом? Ну, вы знаете, это очень хороший вопрос. Я бы сказал, что переговорная площадка должна быть в Гааге. Да? И там должен идти суд над лицами, на руках которых кровь наших граждан, на руках которых есть ограбление, нарушение территориальной целостности своего дружественного государства. И, наверное, это должна быть основная площадка. Наша задача как можно раньше приблизить этот процесс, где лица, которые отвечали за аннексию и оккупацию нашей территории, понесли уголовное наказание. Мне кажется, что это должна быть основная площадка, и Украина об этом не должна забывать. Как, кстати, и россияне абсолютно не должны это забывать и каждый раз думать, когда они вертят своей рукой или подписывают то или другой документ. Вместе с этим, безусловно, может быть много разных площадок, да? Но основная площадка – это должна быть база Украины. То есть мы не можем разрешить, чтобы кто-то за нас принимал какие-то решения. И это основное правило геополитики в подобных вопросах. Знаете, я когда-то обратился к израильскому генералу и обсуждал вопрос Будапештского меморандума. И Израиль, который находится страна в очень похожей ситуации с нами, они хорошо понимает нашу ситуацию. И они сообщили о том, что, интересно, мы никогда не подписываем международные договора, которые не можем выполнить в одностороннем порядке сами. То есть мы не подписываем, не надеемся на американские войска, даже если у нас такой есть договор. Мы сами проводим все операции, сами защищаем свои интересы. Поэтому в данном случае я думаю, что площадка должна быть под эгидой Украины,
та, которая будет действительно влиять на процессы и иметь эффективность. Что такое эффективность? Отключить Россию от SWIFT, ввести новые санкции, ограничить право въезда, арестовать активы. Хотел бы обратить внимание, что все российские деньги находятся в долларах или евро в банках Америки или Европы. Соответственно, арестовать активы нарушителя международных прав абсолютно это 2 секунды. Почему Европа это не делает? Наверное, потому что мы не настолько активны в этом процессе, и надо эту активность увеличивать. Поэтому эффективные методы, которые действительно смогут привести к последствиям для Российской Федерации, действительно могут быть методом, защищая интересы Украины. Потому что безнаказанность порождает безнаказанность. И очень часто европейцы и россияне думают, что все, что они сделали, им сойдет с рук, и они не будут наказаны за то, что происходило. Вот этот вопрос я задаю многим украинским политикам, и даже я его озвучивала президенту Зеленскому на пресс-конференцию. Значит, на что президент сказал, что вот он встречался с Путиным на встрече 4 лидеров в нормандском формате, и Путин ему сказал, и что про Крым он вообще, он почувствовал, как сказал Зеленский, цитирую, что Путин вообще не хочет обсуждать тему Крыма. Ну и многие политики, конечно, говорят, что Путин не будет обсуждать тему Крыма, эта тема для него закрыты, и они об этом говорили. Вот как заставить Россию сесть за этот стол переговоров по Крыму? Или же все-таки Россия не нужна, как вы считаете? Смотрите, я не могу сказать, как заставить Россию сесть за стол переговоров. Ты насильно никогда в нем не будешь, да? Но мы разве должны кого-то спрашивать по поводу того, хочет он садиться, обсуждать нашу территорию, права наших граждан, права и те ущербы, которые, у нас которые нанесены нашей стране? Мне кажется, что это наша обязанность заставить, чтобы лицо отвечало. У нас и есть правовые методы. И говорить о том, что давайте мирно общаться, он говорит, не хочу. Я говорю, а что, мы вас спрашиваем в этом вопросе? У вас есть право отказаться? У вас нет таких прав. Мы должны защищать интересы своих граждан. Все, методы известны Министерству юстиции, известны МИДу. Я надеюсь, что с момента назначения Джапар первого замминистра эта позиция еще усилится. Но Россия не понимает процесс так называемого европейского диалога, просьбы. Она четко осознавала, когда она захватывала другие территории, какие будут последствия. Более того, я думаю, что эти последствия на них уже не ожидали. Они ожидали, что санкции не продержатся долго, они скоро снимутся, у них есть много геополитических возможностей давить на европейские страны. Но вот обратите внимание, например, Россия производит оружие, отправляет в космос спутники, а в это время не может выращивать курицы, свиней, другую живность. Все импортируется. С Америки это американские корочка, раньше импортировались. С Бразилии свинину, с говядину, с Аргентины. Почему? Потому что тем самым они делают геополитические методы давления и создают методы, каким образом можно шантажировать страну. И сегодня все страны, в том числе благодаря нашим МПСе, не принимают Россию как партнера. Они считают, что это все-таки шантажист и пытаются геополитически быть к ней не привязан. Такие же геополитические методы держат и Украина по отношению к России, и европейские партнеры. Как я говорил, без банковской системы Европы, Америки Россия не может существовать. Без ценной бумаги Российской Федерации находится в федеральных резервах в Соединенных Штатах. То есть как бы там то есть, на самом деле возможностей огромное количество. И поэтому поверьте мне, что когда сейчас нефть падала до минусовой отметки, то, поверьте, Россия чувствуется далеко не комфортно в вопросе. А мы имеем возможность влияния и защиты своих интересов. Поэтому, кстати, я думаю, что при правильном подходе сам Путин будет инициировать просьбы и желания для того, чтобы восстановить мировой порядок. Для этого нужно работать, и очень непросто. Никто не говорит, что это легко. Однозначно и президенту Порошенко, и президенту Зеленскому, и любому чиновнику будет непросто в этом процессе. Но никто не решал, что будет легко. Мы находимся в фактически военных действиях. Поэтому война должна быть и в дипломатии, и в экономике. Война должна быть и в международных переговорах, жестко, непоколебимо, не за границей компромисса, отстраивать свои интересы и говорить о последствиях в случае невыполнения наших. Дуже дякую вам. Спасибо большое. Георгий Логвинский, экс-вице-президент Парламентской ассамблеи Совета Европы, был с нами на прямой связи. Благодарю.
Ну что ж, говорили про международные площадки по Крыму. И вот я вспоминала президента Зеленского, который тоже сказал и признал, что да, не хватает, вот надо. В каком формате это может быть? Ну, я слухав прекрасну відповідь Зеленського з приводу Криму. Я не почув там відповіді. При всій повазі тільки до ви. вас. Но справа в тому, що в мене є стійке відчуття, що ні попередні 5 років, ні наступні 5 років питанням Криму в Україні займатися не будуть. Почему? Ну, Чому так тому що якби було бажання зайнятися цим питанням, то принаймні ми б вже розуміли формат перемовин. Хоча б в Україні от які рухи мають здійснюватися. Тому що, наприклад, поговорити про те, що треба проговорити цю проблему, і в черговий раз ми її проговорили, це вказує ні на що. Тобто неготовність до вирішення питання Криму. І давайте ми собі ще раз вияснимо ситуацію, що отут у вас в студії депутат від «Слуги народу» пані Василевська чітко сказала, що Зеленський нікому не обіцяв повернути Крим. Він обіцяв припинити війну. Якщо у вас можете вивести це відео зараз, режисери зроблять, щоб я не був голослівним. Да, я пам'ятаю, Тому, вона у мене була в ефірі. коли ви мене запитаєте, чому, то я вам відповідаю. Ось тому, що. Чому так взагалі відбувається? Справа в тому, що дійсно правильно сказав Логвинський, що питання Криму надскладне. Воно не може бути простим. Для того, щоб його вирішити, його потрібно вирішувати. Ну, принаймні, хоча б почати вирішувати. Я вже тут у вас в студії разів 12 говорив про те, що першим кроком, який має бути зроблений, це зміни до Конституції України. Які обіцяв Порошенко зробити, Зеленський обіцяв минулого року, влітку, перед Днем Незалежності, одному з представників кримсько-татарського народу на Майдані Незалежності. Це було в прямому ефірі в стрімі, що да, це треба робити, але ВОЗ і нині там стоїть. Звісно, що можна знайти виправдання президенту, бо він, будучи в грудні місяці минулого року в нормандському форматі, коли лише починав говорити з Путіним про питання Криму, хоча я маю сумнів, що він взагалі говорив, для Путіна дійсно дуже токсичне питання. Путін ніколи, за визначенням, зовсім ніколи не піде на уступки по Криму. Ну, це треба нам розуміти. То це і вказує на те, що от поки що я за каденції Зеленського я не бачу перспективи взагалі в питанні вирішення Криму. Тому що якби вона була, то перше питання, що б стояло на сьогоднішній день, це створення влади в екзилі Криму і проведення конституційної реформи, змін до Конституції в частині Криму. Цього не робиться з низки причин. Тому що головне питання для Зеленського – припинення війни на Донбасі. Крим десь там. Наш выпускающий редактор нашел этот синхрон народного депутата Ольги Василевской-Смаглюк. Давайте послушаем. Так, выводят. Выводить. Ця влада не говорила, що вона не обіцяла вам того, що вона припинить стосунки чи припинить мирні переговори, не обіцяла повернути Крим. Президент не обіцяв повернути Крим, наскільки мені відомо. Так само, як він не обіцяв побороти всіх олігархів, а йому приписують ці обіцянки. Але президент каже, я хочу миру, я сподіваюся, що наші території будуть повернуті, але він не казав, що це, що він це може зробити завтра. Але він казав, що я хочу повернути свої території, хочу повернути Крим. Але він не казав, він сказав, що я хочу війти в історію як миротворець, як та людина, що поверне території, все зробить для того, щоб їх повернути. З цього я почала свою розмову з вами, що він хоче миру любою ціною, хоче повернути територію будь-якою ціною, але, на жаль, він не знає і не має стратегії, я думаю, так, такої, про яку він може вам зараз розказати. Спасибо нашему редактору за оперативность. И вот мы сейчас увидели синхрон Василевской-Смаглюк, о которой вы говорили, и она об этом сказала еще 14 февраля. И вот сейчас мы слышим из уст президента вот то, что мы услышали с вами. Но все же
Ведь задает же эту тему не только, да, у нас там политики есть, а и журналисты. Так, звичайно, да. Потому це что дуже вы же важливо. смотрели пресс-конференцию, Да. и вопрос Крыма из уст журналистов не звучал. Звучайно. Никто об этом не говорил. Так. Разве что нам удалось взять микрофон в руки уже по завершению этой пресс-конференции, и все-таки удалось задать вопрос Я чув, як ви Зеленскому, питання хотя он и не задавали, да. ответил, да, на Да, него вот да. четко. Почему? Почему украинские информационные средства информации эту тему упускают? Ну, в мене немає однозначної відповіді. Чому? Тому що, ну, мабуть, це складно, це непросто. Я, наприклад, можу відзначити, що там декілька видань, ну, дійсно цю тему моніторять. Наприклад, Радіо Свобода. Моніторять, друкують і пишуть. Як мені відповісти за всіх, я не знаю. Тому дійсно проблемою номер один, точніше питанням номер один для того, щоб актуалізувати цю, ну, не те що ідею, а мету повернення, треба її поставити насамперед перед собою, ну і дійсно тоді просувати. І в цій частині від визначальної людини є президент, однозначно. Тому що я от всюди говорю, для того, щоб ми розуміли, за все, що відбувається хороше в Україні сьогодні, за все, що відбувається погане в Україні сьогодні, за все відповідальність лежить на президенту Зеленському. Тому що українці обрали його, ну, надали йому абсолютну владу, він може дуже легко і швидко ухвалювати рішення, практично нікого не запитуючи. Тому що він сказав, у нього є свої депутати в парламенті, і це нормально. Вони його представляють і готові ухвалювати закони. Тому вся ініціатива виключно в його руках. Тому, мабуть, відповідь така от буде. Чому журналісти про це мало говорять, як би нам хотілося? Я не знаю, мені тяжко сказати, можливо, знаєте, не топова тема. І от до питання, коли ми обговорювали з вами цю власне відеоконференцію, то от для того, щоб тема стала топовою, її треба підіймати. Про неї треба говорити. На це треба витрачати багато часу. Ви знаєте, у нас так склалося враження за останні, ну, фактично 6 років, з моменту анексії Криму, що махнули вже рукою, да, та вже все, можна забути, поки Путін не помре, я скажу коректно, да, з низки причин, про Крим взагалі можна не говорити. Путін живий, ну поки що про Крим ми мовчимо. Але ж ми мусимо розуміти, що час працює не на нас. Чим більше часу буде проходити, тим складніше нам буде дійсно повернути Крим. Бо якщо ще в перші там роки можна про це було якось говорити, форсувати події, то вже чим далі, тим важче. І в тому сенсі, що Росія проводить дуже вдалу, безпрецедентну, дійсно, пропагандистську політику в частині показування всьому світу, демонстрації всьому світу, що в Криму не так все погано. Чого ви хвилюєтеся, мовляв? Навіть і референдуми проводяться законно. Ми з вами можемо як би завгодно скептично це сприймати, іронізувати з цього приводу. Але це дивиться мільйони людей. Мільйони. І те, що там мало подивилися в Ютубі цю трансляцію, це ще не означає, що ці матеріали не будуть використані далі. Сам факт присутствия там європейських послов, вони же все-таки там депутати присутствують. Державної думи, які обрані від Криму в Російській Федерації, сьогодні знаходяться, та сама пані Поклонська, яка звертається зі зверненням в Конституційний суд України. Конституційний суд України реєструє її звернення, відкриває провадження. Це що? Розумієте? От коли я такі речі чую, то я погано розумію, як вони корелюються із державницькою політикою, направленою на повернення Криму. Її, по факту, немає. Тому, коли ви мене запитуєте, чому я так думаю, тому що я, аналізуючи ці події, я не бачу сьогодні готовності в Україні вирішувати питання Криму. Чому? Ви показали сюжет. Тому що в нас в порядку денному стоїть перше завдання. Я, ви знаєте, можливо, десь конспірологічно можу допустити, що у Зеленського десь дуже глибоко заховане бажання, про яке він не говорить публічно, щоб не нашкодити загальній стратегії його відновлення територіальної цілісності України, повернення Криму після припинення війни. Принаймні про це хоча б треба було б сказати українцям, тому що вони мають на це право. Вони мають право знати про такий глибокий, дуже захований глибоко у Зеленського намір, якщо він є. Поки що про це говорити не доводиться, тому що тест таких немає. І от повертаючись до вас, ви ж задавали запитання на прес-конференції, да. Правильно? І оця відповідь, яку я теж чув вживу, вона мені дала зрозуміти, поки що цим питанням займатися ніхто не буде. Можна дуже довго вести переговори з представниками Меджлісу, але переговори можуть тривати один раунд, другий, третій, п'ятий, 5 років, 10 років, розумієте?
нічого не буде зроблено. Ну вот, предположим, если будет заходить речь о создании какого-то формата по Крыму, то какой это может быть формат? Ну, мені важко так сказати однозначно, тому що чому це має бути інший формат, не нормандський, однозначно, де готові будуть обговорювати питання Криму. На уровне Я- президентов? Ну, як мінімум лідерів країн, я б хотів би, звичайно, щоб це відбувалося саме в ООН, в Радбезі ООН, тому що це організація, яка фактично має формальні права вирішувати питання повернення територій, відстоювання територіальних цілостей різних країн світу, всіх країн світу. Але ООН, коли допускає такі речі, як сьогодні, ці трансляції, їх ж можна було просто перервати, правда? За великим рахунком, технічно вимкнути все. Ми не будемо, ви не можете представляти, Росія не може представляти Крим в ООН. Як вона може представляти Крим в ООН? Якщо таке робиться, це вже до певної міри легітимізація присутності Росії в Криму не українською владою, а на рівні Організації Об'єднаних Націй. Тому вже цю інституцію за визначенням можна відсіяти. І дуже багато сьогодні лунає суперечливих заяв від різних інституцій. Для прикладу, для мене, що було показовим, те, що Росія дуже активно нав'язує сьогодні свій порядок денний, це присутність Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції, де з'явився план з 12 пунктів, а потім згодом наприкінці квітня з'являється доповідь міжнародної кризової групи, яка існує ще з середини 90-х років, займалась вона проблемою припинення війни в Європі, а тут почала займатися також проблемою вирішення нашого військового конфлікту. Це організація, за своєю сутністю, громадська організація, яка спонсорується різними фондами, в тому числі з України. Але який її статус для того, щоб нам щось пропонувати, для того, щоб нав'язувати політику? Але вона це робить. Чому ми цього не робимо? От в мене є запитання на це, на які відповідь я собі дати не можу. Або ми це не робимо свідомо, знищуючи все, що залишилося, або ми не розуміємо цього. Тобто той, хто має ухвалювати рішення, просто цього не розуміє. І в першому і другому випадку це дуже погано для України. І часто, мені задають це запитання: Оль, коль ти такий умний, чого ти не посоветуєш? Я раджу, я про це говорю вголос, я ж не в себе там вдома на кухні це обговорюю, ми з вами, нас слухають тисячі людей, дивляться, але практических шага. А ніхто не чує, розумієте, ніхто ж не чує. От просто почуй, зроби, і далі буде тобі результат. А назовите 3 практических шага. Для того, щоб створити цю інституцію? Чи В що? направлении деоккупации Крыма. Перший – це переговори, які зараз тривають. Перший крок є переговори з Меджлісом, але вже вони тут тривають скільки там років, 6. Перше, це повинно У нас просто новий бути... президент і нові переговори. Новий президент і нова робоча група. Послухайте, другий президент – це нормально. Він мав ці перемовини провести, але мав би після цих перемовин зробити заяву, як він буде повертати Крим і коли. Це другий практичний крок. І третій – це створення якоїсь платформи, будь-якої. Абсолютно, на даний момент не важливо, але щоб вона отримала якусь легітимність. Щоб розуміли, сьогодні я дуже токсично, не те, що токсично, мені не подобається нормандська група. Тому що вона пуста з самого початку. Вона була вимушеною мірою. Іншої нема. Зробіть іншу не роблять, бо це тяжко, розумієте? Так само ця нова група може мені не подобатися, але вона є. Сьогодні весь світ визнає нормандську групу. Визнає. Так само, як Мінські угоди визнані на рівні ООН, вони визнані документом офіційним, який треба реалізовувати. Хоча я категорично не сприймаю Мінські угоди, тому що це розвал України однозначно. Поступовий розвал далі. І саме практичний крок – це пропозиція, що далі. А коли тобі говорять, що в тебе є план Б, В, Г, Д, там стільки планів, це добре, що він є. Але, знаєте, жити в невіденні, не розуміючи, що дуже важко. Невдячна справа. В Комитете Верховной Рады Украины провели рабочее заседание по Крыму. И, значит, там, как сообщает народный депутат от фракции «Слуга народа» Виталий Безгин, среди прочего обсуждались и изменения в 10 раздел Конституции Украины. Давайте послушаем его цитату. Давайте. Провели зустріч робочої групи щодо територіального устрою Криму. Погодили план подальших дій. Серед ключових наступних кроків: актуалізація статистичних та інфраструктурних даних, врахування демографічних змін, що відбулися з моменту окупації, напрацювання юридичного шляху виписання частини про Крим в акті щодо районів, початок системної роботи над базовим рівнем адміністративно-територіального устрою Криму та 10-м розділом Конституції.
опять начать системную работу, да, но вот крымские татары с провозглашением, сначала провозглашения независимости Украины, уже сколько лет говорят про это, уже сколько там рабочих групп было создано, уже даже Конституционная комиссия работала при Петре Порошенко, которая вынесла И даже раньше. и раньше, и Да. которая вынесла уже свое заключение, и вот снова у нас новый президент, да, и опять создается там рабочая группа, опять начать обсуждение, вот системное обсуждение этих вопросов, ну, это же может длиться бесконечно. Давайте про цитату Безіна, до речі. От тому що він з самого початку, цей депутат, був покликаний відповідати за децентралізацію в «Слузі народу». Це його питання, його Да. профіль, непогано він в цьому розбирається. Я вже там пересікався з ним пару разів в ефірах, і він доволі компетентно коментує. Але він коментує в тій частині, в якій йому ставлять завдання, тому що він є частиною команди. Це добре. З самого початку завданням було команди Зеленського завершити децентралізацію, яку, власне, і почав Гройсман і Порошенко в попередній каденції. Ідея непогана, але вона, не будемо, власне, про цю ідею. Про що ця теза, яку ви навели? Це про зміни до Конституції в частині цієї децентралізації. Відношення до Криму, повернення вони не мають ніякого. Абсолютно, за визначенням. Тобто вони запишуть в Конституції те, як буде поділений Крим на регіони. Все. От давайте скажемо щиро. Тобто ці зміни, вони ніяким чином не стосуються повернення Криму. Зовсім. Тому я й говорю, що сьогодні дискусії про Крим не ведеться взагалі в Україні. Я хотів би, щоб ви на телеканалі це визнали. От коли ви визнаєте точку, від якої треба відштовхуватись, тоді почнеться дискусія. Бо ми так і будемо з вами в студії, знаєте, колотити воду туди-сюди, а ні до чого толково не дійдемо. Треба, от не випадково казав попередній спікер, треба рішуче заявляти претензію до чинної влади, відстоювати своє особисте право кримських татар на свою територію. Від того, від кого це залежить. Сьогодні це в більшій мірі, в абсолютній мірі залежить від президента України. Тому що це територія українська була. Ми маємо піднімати дискусійне питання, яке вже триває у нас майже 30 років за роки незалежності. А в якому статусі взагалі Крим має бути? Ми ж не дали собі на це відповідь. Тому що унікальні ситуації унітарної держави, в складі якої є автономія. Розумієте? Це їжа сужону. Скрестіть і то не виходить. Це саме приблизно і тут. Тому ми маємо такі величезні проблеми, розумієте? Ми ж не дивимося в природу наших відносин. А природа відносин у нас саме полягає в тому, що поки ми не визначимося зі статусом Криму, ми проблему не вирішимо. Але постійно це незручне питання було. А в чем і для загвоздка решения предоставления крымским татарам крымско-татарской национальности? Ви знаєте, в Украине, в первую очередь, это важно для України. Для України, звичайно. Я був би нещирим, я би казав, що все залежить виключно від президента України, без прізвища зараз. Абсолютно. Починаючи з першого, був би нещирим, тому що дійсно геополітичний вплив колосальний. Багато ходить міфів сьогодні з приводу того, чому так легко був анексований Крим. Багато. Є і про те, що версії про те, що було зовнішнє втручання, тим паче є заяви високопосадовців навіть, які в Україні були на той момент при владі. Це не, вибачте, при всій повазі, не журналісти, не ми, експерти там про це говоримо, а люди, які були при посадах, і вони про це говорять. Тобто зовнішній вплив на ситуацію в Україні, він колосальний. Тому саме в цій частині ще треба працювати. А ми замовчуємо проблему, тому що сьогодні її дуже активно, цю тезу, використовують, експлуатують політичні опоненти. Одні кажуть, так, Україна повністю під зовнішнім впливом. І питання, під яким, знаєте? Чи під західним, чи під північним впливом, сусіда північного. І тут уже виникає конфлікт на цій стадії. Але треба визнати, да, ми під впливом знаходимося і апелювати до тих, хто на нас впливає публічно. Це не просто, однозначно. Просто треба, я ж говорю, сісти, зрозуміти, де ми знаходимося. Бо ми не так, як і по Криму. Зрозуміти, от в цій точці. І тоді лідери кримсько-татарського народу повинні сказати претензію конкретно до тих людей, до тих високопосадовців, які готові вирішити ці проблеми. Точніше, не готові, а мають повноваження вирішувати цю проблему. Допоки не відбудеться цього діалогу публічного, тому що вже, знаєте, кулуарний, про який говорить Зеленський, він ж давно триває, і з Порошенком триває, він до чого не приводить. Тому я поки що бачу такий практичний крок, один із трьох. Про внешнеполитическое влияние вот хотела поговорить дальше, потому что вот бывший глава украинского МИДа Павел Климкин заявил, что Россия прилагает огромных усилий для отмены западных санкций в отношении Кремля. Так.
Давайте послушаем его. Росія якийсь хрестовий похід оголосила проти санкцій, наймає консалтинг, лобістів, журналістів. Путіну з його проблемами, які нашаровуються і стають складнішими, потрібні перемоги. А пом'якшення санкцій – це і внутрішньополітична перемога, і зовнішньополітична перемога. Інших перемог найближчим часом у нього не буде. І реально росіяни битимуть в цю точку дуже послідовно. Але кримські санкції 100% працюють. Небольшой, но очень важный анонс. Сегодня у Айдера Муждабаева в эфире в 20:00 будет экс-глава Министерства иностранных дел Павел Климкин. Интервью будет длиться 55 минут, даже час, если не ошибаюсь. Посмотрите, обязательно не пропустите. Вот только что услышали заявление Павла Климкина, которое говорит, что действительно Россия прилагает огромные усилия для того, чтобы сняли западные санкции от них. И это и влияние, это и журналисты, это и лоббисты на международных площадках. Вот вы ощущаете вот это вот усилие, Конечно. вот это вот результаты? Да, я вам буквально щойно навів два приклади. Згадайте історію з Мюнхенською, ще раз повторюся. 12 пунктів плану. Автори цього плану взагалі не зрозуміли, ну, перепрошую, всі повазі до експертів, да? Колег іноземних організацій. Міжнародна кризова група, ще раз повторюю, це громадська організація за великим рахунком, яка фінансується з усіх країн світу, нам нав'язують політику. В першому варіанті послаблюйте санкції, Росія, можливо, піде на поступки. Другий варіант – послаблюйте санкції, можливо, піде на поступки. Санкції працюють, я не буду з цієї частини сперечатися, але вони не вирішують. Вони працюють, але не вирішують. Тому, Ну, так или иначе они ведь влияют. ну, не можна підмінювати поняття. Це не щиро буде по відношенню до нас самих. Давайте скажемо по правді. Америка говорить, що купили в Крим росіяни Siemens турбіни, так? Тепер ми не будемо в Siemens купувати продукцію. Санкція на санкцію. Воно працює, стримує, але це не повертає. Розумієте, не повертає. Ще раз говорю, я не проти санкцій, я за те, щоб вони зберігалися. Це нормальна тактика на даному етапі примирення ворога, стримування його агресії. Але треба ж дати собі щиру відповідь про те, як ми будемо його перемагати. Ну ми ж про це не говоримо. Оце є найголовніша проблема. Ну, плюс, знаете, еще такой вопрос возникает. Ведь все вот это время, вот со времен введения вот этих санкций, они вот есть, да? И украинская сторона работает над тем, чтобы эти санкции сдерживать, чтобы они были в отношении России. Но работаем ли мы для того, чтобы эти санкции были, наоборот, еще больше усиленные, были более... Ну, хорошо, давайте ми ще більше посилимо. А толку з того? Ну щиро. Ну, если бы санкции были более радикальными, Сирия отключение SWIFT, да, там введение эмбарго на нефть, то ситуация была бы совсем другая, нет? Послухайте, заморимо ворога голодом, да? От зробимо так. Ну, ми собі таку брали тактику, скільки ми його будемо морити. Ну, я не знаю, є в історії осад міст, да, от такі приклади, коли там кілька років тримали в облозі місто, поки воно не впало. Ну, коли завоювали землі і так далі. І, можливо, така тактика і була б спрацювала для окремого міста, але для території, якої як Росія, така тактика спрацювати не може. Я розумію, що сьогодні ми маємо унікальні можливості знову тиску на Росію, коли ціни падають на нафту, але ж вони падають всюди. Всі ж переживають таку кризу. Тобто ми опускаємося в можливостях всі разом. Так само, як піднімаємося в можливостях всім разом. Давайте себе знову тут не дурити. Це не та історія, розумієте? Санкції, можна їх посилювати до безкінечності. Але допоки ми не сформуємо інший порядок денний для світу, то з нашою проблемою, крім нас, займатися ніхто не буде. До чого йде зараз історія? Щоб зрозуміли ми. З Кримом, Крим винесли за дужки. Давайте скажемо правду. Його винесли за дужки Донбасу. І займається Україна виключно Донбасом. І займається в якій частині? От не випадково ви навели тему децентралізації. Для того, щоб припинити війну, Росія домагається введення в Конституції окремого положення. Зараз вже займається Конституцією. І вже буквально Шмигаль днями сказав, що основне завдання до виборів, зверніть увагу, до виборів місцевих, завершити децентралізацію. І ми не знаємо, як там буде прописане ОРДЛО. Нам про це поки що не говорять. А умова, нас відсилається до Мінських угод ця теза. В Мінських угодах прописано, що особливий статус, на який є закон діючий, має бути прописано в Конституції. А це означає, що ми отримуємо окрему територію. Я тут навіть зрівнювати з Кримом не хочу, тому що Крим, він був інтегрований в Україну, за великим рахунком. Конфедерацію.
Та я не знаю, це не конфедерація, це вже щось таке вийде, коли окремі території, і в тому числі Крим скаже, ну чекайте, ну дали ж ОРДЛО, да, на рівні Конституції окремий статус. Ми, от кримські татари, домагаємося 30 років цього статусу, а його нема. И это справедливо. Це справедливо, розумієте? Тому я і кажу, мені б хотілося б як громадянину України розуміти, чи ці зміни до Конституції, які називають сьогодні децентралізацією, не призведуть до повного розвалу України. Чи завтра Західна Україна не скаже, чекайте, ОРДЛО можна, Криму можна, а нам не можна? Ми не розуміємо, ну, як ми Русины розуміємо. поднимутся. Помните эту Багато тему? хто підніметься. Це такий пласт, який ми просто цим можемо підняти нагору. І для того, щоб цього не допустити, треба запропонувати вже інший порядок денний. Або хоча б альтернативу. Бо можна голосно кричати, що ні в якому разі територію я не віддам, ні в якому разі вибори не будуть проведені до того часу, поки не буде встановлений контроль за територією. Ні в якому разі ми не будемо проводити переговори з бойовиками, так? Але можна ж проводити з представниками бойовиків ці переговори і казати, що це переговори не з бойовиками. Приблизно так сьогодні нам хочуть припіднести історію з Мінськими угодами, розумієте? Тому дуже багато запитань, на яких відповідей влада, те, що повинна дати, немає. А ми з вами сидимо і думаємо, чому так? Тому що так. Спасибо большое. Вам дякую. Валерій Клочок, політичний експерт, був гостем нашої студії. Дуже дякую. Хай щастить. Ну а мы не прощаемся. Буквально через несколько минут в этой студии будет заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ильми Умеров. Не переключайтесь, Коршкинч.